А як ви відноситесь до заборони зараз комуністичної символіки? Погано відношуся. Треба, щоб не було заборони. У нас свобода слова, значить, хай буде свобода слова. А чого забороняють зараз вам тут зберігатися? Мішає. Ми не прийшли ні за чим, щоб знати, хто живий. І що живий? Поговоримо, повідаємося. Говорим, добро. Говорили, що це мітинг якийсь має бути комуністів, ні? Не важно, хто. Лиш би було чесний, добрий, говориться, відзивчивий. А як ви відноситесь до заборони комуністичної символіки зараз хочуть зробити? Так, кому хочете, то пусть. Була інформація, що можливі провокації в час проведення акції комуністів. Ну, зібралися, дивимося, чи немає провокаторів, чи немає телебачення російського, яке буде відснімати. І що, немає провокаторів? Ну, поки немає. Сьогодні посилення патрулювання самооборони Волині. Ну, крім нічних там посилених, ще й денна, дві групи в місті. Все спокійно, все добре, ніяких інцидентів, пожали руки ветеранам.